У нас має планувати тут вітальня і наша з жінкою спальня. Тут буде два в одному. Буде ліжко складне. Ну, ми так плануємо, так запланували. Рятувальник Микола Гайдачук ділиться ідеями розташування меблів у новій службовій квартирі. Каже, кімнат тут дві. Чотирирічний Олександр Гайдачук показує дитячу. Яку ти сторону вибрав? Ти там будеш? Твоє ліжечко там? А сестрички де буде? Із дружиною та двома маленькими дітьми Микола Гайдачук проживають у селі Мар'янівка Хмельницького району. Микола каже, щодня долає 20 кілометрів, аби дістатись роботи. Десь годину витрачали, 20 кілометрів, десь 25. Надія була завжди, що завжди при врученнях десь може. На квартиру родина Гайдачуків очікувала 10 років. Дружина Миколи, Мар'яна, каже, торік у грудні дізнались, що отримують житло. Відтоді обдумували, як облаштувати квартиру. Думали на рахунок плитки, яка має бути кухня, яка приблизно ванна, що в яких кольорах, на рахунок спальні дитячої ще аж так конкретно ми не думали. Жінка додає, подобається розташування будинку. Задоволена тим, що територія, де можна спокійно, щоб діти бігали, і не будемо переживати, що десь дорога, десь машини. От на рахунок цього, то так, це нам подобається досить. Разом з родиною Гайдачуків житло отримали ще 20 сімей працівників головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Будинок з квартирами триповерховий. Його реконструювали та переобладнали під житловий із овочесховища колишньої військової частини. На це з державного бюджету витратили 10 мільйонів гривень. Цей будинок, який нічим не відрізняється від інших будинків в плані умов проживання. От я скажу, що ми почали давати квартири в 2016 році на Хмельниччині, а до цього останню квартиру отримували в 2009 році, і то це було так, ну, одна, дві, три максимум квартир. Рятувальники Хмельниччини станом на 2019 рік отримали 79 квартир, каже Микола Чечоткін. За словами начальника головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області Едуарда Братка, наразі на квартири очікує ще 180 працівників. Посадовець додає, у цьому році планують на місці колишньої лазні розпочати будівництво нового будинку. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.